Перш ніж почати масштабну реконструкцію, із привокзальної площі демонтовують МАФи. Їм кажуть, у міськраді, а також численним генделикам тут не місце. Так як залізничний вокзал – це є, ну, певна брама, порт залізничний входу в Тернопіль, де багато гостей, туристів, де і тернополян сюди приїжджають, користуються залізничним транспортом, то ми хочемо, щоб від першого кроку, який людина ступає вже на Тернопільщині, в столиці Тернопільщини, в Тернополі, заходячи на ЖД вокзал, відчувала комфорт, безпеку, зручність. Ось так, згідно із проектом, виглядатиме оновлена привокзальна площа. Тут заплановано облаштувати зону для екскурсійних автобусів, розмежувати місця для стоянки приватного транспорту і таксі, оновити дорожні покриття, провести благоустрій території із облаштуванням нового вуличного освітлення, зелених зон та місць для очікування і відпочинку. Зробити так звану зону кіс-райд, так називається це біля аеропортів дуже часто, де поцілував і поїхав, кіс-райд, де немає можливості затриматися, це просто висадити пасажира, вийняти багаж і поїхати далі. Нова привокзальна площа буде виконана у тому ж стилі, що і вулиця Чорновола та Театральний Майдан. За задумом, вони плавно переходитимуть одне у одне. У зв'язку із капітальним ремонтом Майдану перед залізничним вокзалом Тернополя, до 1 грудня цього року тут частково перекриють рух автотранспорту. Зокрема, заїзд до вокзалу буде здійснюватися окремими смугами. Роботи із реконструкції привокзальної площі хочуть закінчити уже до кінця цього року.